Рік тому конфлікт у цій пивоварні закінчився вбивством. Охоронці закладу вивели свого клієнта на вулицю та жорстоко побили. Чоловік на ім'я Максим Міллер помер ще до приїзду медиків. Родіон Міллер – батько загиблого. Досі чекає на покарання винних у смерті сина. Каже, із висновками досудового розслідування не погоджується. Я не розумію, як це може бути ненавмисне вбивство, коли четверо чоловіків тримали його, а один сідає йому на голову, його б'ють по голові ногами, його б'ють кулаками, б'ють його до стіни. Все це відеокамери зафіксували. Проти ночі 9 квітня 2018 року Максим разом із родиною відпочивав у Старгороді. Брат дружини закурив у приміщенні, тому у Максима виник конфлікт із охоронцями закладу. Його потягнули на вулицю та почали бити. Дружина мого Максима вийшла на двір її штовхати. Максим це побачив і побіг на допомогу, у результаті чого наш Максим загинув. Вбивство через необережність, яке вчинила група осіб без попередньої змови між собою. Такі звинувачення висувають п'ятьом охоронцям. Їм обрали запобіжні заходи у вигляді домашнього арешту та застави. Відповідно даним особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 119 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі строком до 5 років. У Старгороді від охоронці відхрещуються, а факт убивства заперечують. По-перше, у нас немає охоронців, нас охороняє агентство. Це не є умисне вбивство. Чому? Тому що його ніхто не вбивав, він задихнувся. Ну, так каже експерт. І справді, офіційна причина смерті – механічна асфіксія, котру спричинило жорстоке побиття. Також Максима Міллера притисли обличчям до землі та утримували у такому положенні кілька хвилин. Правоохоронці інкримінують це як злочин середньої тяжкості. Юрист Андрій Шніцер переконаний, за вчинення такого злочину покарання має бути суворішим. Справа є сумнівна, на моє глибоке переконання, кваліфікація мала йти за більш тяжкий злочин. Суд в такому випадку мав би можливість при розгляді справи, виходячи з об'єктивних обставин, вирішувати все-таки, чи ця відповідальність настає за більш тяжкою статтею. Поки правоохоронці ведуть слідство, без батька зростають двоє неповнолітніх дітей. Віра Лабич, Альбіна Дмитрова, НТА «Правда наживо».